Точно, хлопчик. Давай з тобою познайомимось. Смикай мікрофончик, як тебе звати? Рагнар. Рагнар. Ага, все, я тебе згадала, дуже приємно. Лілічка, дуже рада тебе бачити. Давно не бачила на своїх заняттях. Що ж, тоді ми з вами сьогодні Цього заняття слухаю. попрацюємо. Попрацюємо, так? Сьогодні у нас такі невеличкі будуть новорічні нісенітниці. Послухаймо ми із вами одну невеличку таку історію. А про що вона, ми дізнаємось. Слідкуйте за картиночками, за малюночками, добре? І слухайте розповідь. У день було тепло, а ввечері підмерзло. З даху стікали краплі і замерзали. Утворилася довга крижана бурулька. Вона звисала над вікном, мов кришталева паличка. Коли зійшло сонечко, в бурульці заграла веселка. Бурулька ніколи не бачила сонечка, адже народилась вночі. Вона бачила лише зірки. А тепер сяяло яскраве сонечко. І бурулька почала розхитуватись. Вона розхвилювалась і заплакала. Але ось що сумно, чому сумно бурульці, ніхто не знав. Бурулька плаче, і ніхто не розумів від чого. Всі думали, що вона тане. Ні, вона не танула, вона плакала. Гарячі сльози її крапали на мерзлу землю. Про що в нас наша історія? Рагнарчику, про що? Давай, вмикай. Я тобі вмикнула мікрофончик або сам вмикай. Про що в нас була історія? Про бурульку. Про бурульку. Лілічка, що сталося з нашою бурулькою? Лілічка, говори, будь ласка. Вода стала солдат. Вона стала водою, так? А Рагнарчик, а від чого наша бурулька стала водою? Вона злякалася сонечка. Точно. А що ми побачили в бурульці? Веселку. Веселку, точно, молодець. Лілічка, скажи, будь ласка, а коли утворилась бурулька? Вода утворилась, коли Дивись, собою. та зимою. А в яку частину доби, в день чи вночі утворилась бурулька? Чи Вночі, молодчинка, дуже добре. Рагнарчика, скажи, будь ласка, де ж та бурулька утворилась? В якому місці? вона утворилася на повісло на криші? Так, під дахом, так? А чому бурулька зраділа або здивувалась? Від чого вона розхвилювалась, бурулька? Вона подумала, що це щось у нас, це для неї було просто незвично. Так, точно. Сонечко. Молодець, добре. Тому що бурулька народилась вночі, і вона не знала, що таке сонечко. Круто, ви дуже впоралися з цим завданням. Що ж, мої любі, тоді ми переходимо до наступного. Вас зустрічає вже новорічна така ялиночка. І дає вам завдання. Слухайте уважно. І скажете мені потім, чи правильно я сказала? Газета читає тата.
Лірічка, як правильно? А це тато читає. Тато читає що? Газету. Молодчинка. Рагнарчик, ти згоден з Лілією? Згоден? Згоден. Молодчинка. Так, наступне дивимось. Киця гладить дівчинку. Рагнарчик. Ні, це Як? киць. Це дівчинка гладить кицю. Та, Лілічка, ти згодна з Рагнарчиком? Згодна? Супер, дуже добре. Які розумні в мене. Так, ану, наступне. Курка приготувала кухаря. Лілічка, як правильно? Куха приготував курку. Курку, так, молодчинка. Кука Рагнарчик, ти приготував. погоджуєшся з Лілією? Та, погоджуєшся. Женічка, привіт, дуже рада тебе бачити. Як ми, давай я повторю, бо ти вже під'єдналась, коли я вже сказала. Курка приготувала кухаря. Це правильно я говорю? Ні. Як правильно? Кухар приготував курку. Так, молодчинка. Та ще одна у нас є. Книга прочитала учня. Рагнар. Книга прочитала учень. Книга прочитала учня. Ні, це учень читав книгу. Прочитав книгу. Так. Лілічка, як ти думаєш? Книга прочитала учня. Учень почитав книгу. Супер. Так, Женічка, книга прочитала хлопчика. Хлопчик прочитав книгу. Супер, молодці які. Неймовірно, як ви швидко впораєтесь з завданнями? Вам є таке невеличке, але дуже добре завдання. Нам потрібно із вами скласти торбинку побажань. Давайте кожен один одному побажає щось на новий рік. Давай, Лілічка, що ти всім бажаєш на Новий рік? Давай, я бажаю. Я бажаю всім на дорогих подарунки. Так, подарунки. Добре, дякую тобі. Рагнарчик. Десь побіг Рагнарчик. Женічка. Я бажаю, щоб закінчилася війна до Нового року. Так, точно буде. Дякую. Що ми почекаємо Рагнара, поки він десь побіг. І поки я пропоную вам зіграти у таку гру. О, Рагнарчик вже прибіг. Так, тоді поповнюй нашу торбинку побажань. Я хочу, щоб в нас усіх були гроші, щоб в мене був конструктор і щоб закінчилася війна. Добрі побажання приймаються. Клас. А тепер зіграємо у таку гру. В нас є з вами вже 4 літери: А, Б, В і Г. Ось на ці 4 літери кожен з вас називає по одному слову. Домовились? Впораєтесь з таким завданням? Давайте почнемо з Женічки. Гак. Так, давай на А.
На А яку, якесь слово? Антилопа. Так, антилопа. На Б. Бик. Так, на В. Ведмідь. Супер, молодчинка, впоралась. Так, Рагнарчик. Літера Б. Баран. Літера А. На А. Апельсин. Апельсин. Літера В. Війна. Так, літера Г. Гроші. Гроші. Так. А скажи мені, будь ласка, чи в правильному порядку я назвала тобі літери? Ні. Як? Я тобі назвала В, А, Б, Г. Так? Так. А як буде правильно? А, Б, В, Г. Супер, молодчина. Так, Лілічка, скажи нам мені слово на літеру А. Абетко. Так, на літеру В. Ведмідь. Так, літера Б. Ага, папа. Ні, Б, Б. Айпод. Так, Г. Гроші. Гроші. Так, чи в правильному порядку я тобі назвала літери? В правильному? Ні, Лілічка, я тобі назвала не в правильному порядку. Потрібно А, потім Б, В, Г. Скільки вже літер ми знаємо із вами? Чотири. Так, сама собі вимкнула звук. Що ж, мої любі, в нас сьогодні з вами ось таке легеньке, коротеньке новорічне заняття. Я вам бажаю щасливого дитинства, отримати ці подарунки, які ви кожен собі забажали, і частіше посміхайтесь. Дякую вам за наше таке маленьке пізнавальне заняття. Так, дякую вам, пані Анастасію. Всім дякую, всім, всім, всі молодці. Молодці, що прийшли сьогодні. Па-па, па-па, Бувайте. па-па.